Старшокласники освітніх закладів Берездівської об'єднаної територіальної громади, які протягом навчального року займались за програмою всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», продемонстрували свої набуті знання та навички під час проведення нещодавніх змагань. Вони проходили на базі Малоправотинського НВК. Окрім команди цієї школи, участь у грі взяли команди або за козацькою термінологією РОЇ із Великого Правотина, Берездова, Мирутина і Гориці. Гра «Джура» впродовж останніх років впевнено зарекомендувала себе як найбільш популярна форма позашкільної роботи з виховання дітей і молоді. Тому інтерес до неї неабиякий, про що засвідчила підготовка команд. Кожному РОЇ бажаємо сміливо вступати в будь-які змагання. Рішуче, не боячись. Змагатися сміливо, змагатися з перемогою, змагатися з посмішкою, змагатися, відчуваючи плече товариша поряд, і змагатися, знаючи, що ти переможеш, ніхто крім тебе. Організатори запропонували для випробування джурам 10 естафет. Розпочали зі строю пісні, які визначили старт і задали тон усій грі. Загальновідомо, аби стати джурою, треба мати відповідні як фізичні, так і моральні якості. Тому здатність до військової справи учасники гри демонстрували вправністю у стрільбі, що як у козацькі часи, так і тепер є показником зрілості захисників. Фізичну досконалість і витривалість джур засвідчило також успішне подолання смуги перешкод. При цьому дівчата ні в чому не поступались хлопцям. Популяризація військово-прикладних видів спорту та активного дозвілля, крім іншого, сприяє і орієнтування на місцевості, з яким джури справились успішно. Незамінні для військової справи і вміння надавати медичну допомогу. Джури засвідчили, що вони і до цього готові, а ще швидко, точно виконувати будь-які накази, що підтвердили результати конкурсної естафети «Квест». Додамо, що інститут джур був дуже поширений і авторитетний, бо існував протягом усієї історії козацтва. Тут важила як фізична, так і духовна загартованість. Остання передувала першій. Організатори запропонували позмагатись джурам у знаннях з історії України, пройшовши тести, вмінні творчо-мистецьки представити свій рій, добрими ділами, що зроблені протягом року, переконати усіх у своїй духовній зрілості. Оцінювалась також атрибутика руїв. Успішно пройшовши усі етапи випробувань, джури з нетерпінням чекали підведення підсумків. Третє місце у підсумку посіла команда Мирутинського НВК. Друге місце, підсумкове місце у команди Берездівського НВК. Перше підсумкове місце у команди Малоправотинського НВК. А вже з 12 по 16 червня переможці братимуть участь в обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», який проходитиме у Самчиках Старокостянтинівського району. І якщо там вони зможуть довести свою перевагу над суперниками, мають шанс позмагатись і на всеукраїнському рівні.